У Кам'янському запрошують людей на тимчасову роботу в парках та на комунальних підприємствах. Працю оплачуватимуть з міського бюджету. Це пропозиція для тих, хто перебуває в центрі зайнятості. Договіри з людиною укладатимуть мінімум на місяць. Після цього його можуть подовжити або запропонувати людині постійну роботу. Як долучитися до громадських робіт – далі в сюжеті. 320 тисяч гривень – таку суму виділили з бюджету Кам'янського на оплату громадських робіт. Людям пропонують працювати на комунальних підприємствах, де бракує фахівців. Відповідні списки із вакансіями передали до управління міськради керівники КП. Рішенням виконавчого комітету Кам'янської міської ради, яке було прийнято 28 квітня 2021 року, було передбачено перелік підприємств, за участю яких будуть проводитися громадські роботи у місті. Під час громадських робіт безробітні отримують і кошти за роботу, і виплати центру зайнятості. Громадські роботи організовуються для зареєстрованих безробітних на тимчасово створені робочі місця і виконуються ними на добровільних засадах. Матимуть людей на громадські роботи добробут, парки Кам'янського та інші комунальні підприємства. Найбільше не вистачає робочих рук саме в зонах відпочинку, зокрема влітку, каже керівник профільного КП. Загальна площа території двох парків – 20 гектарів. Як правило, від 5 до 10 чоловік у нас працюють, займаються санітарією, дуже сильно допомагають. Вони у нас працюють спочатку в біржі і, як правило, потім вони у нас залишаються далі працювати. Ми їх беремо на роботу, оформляємо і таким образом трудоустраюємо людей. Договір між підприємством та центром зайнятості про надання робочих місць та отримання коштів укладатимуть на місяць. У разі потреби угоду пролонгують. Анна Шостак, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».